Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні говоримо про роботу муніципальної варти в Чернігові. Ну, чому ми взяли цю тему для нашої розмови? Муніципальною вартою на підставі рішення виконавчого комітету було проведено демонтаж незаконно розміщених конструкцій, в тому числі паркану по вулиці Володимира Коваленка. Громадянин, що проживає поряд, здійснив самовільне захоплення земельної ділянки комунальної форми власності та здійснював на ній незаконну господарську діяльність. Саме таку інформацію можна було прочитати на сторінці Фейсбуку комунального підприємства «Муніципальна варта Чернігівської міської ради». Ну, це лише інформаційний привід. А ми будемо відповідати на запитання, яка роль муніципальної варти в житті Чернігова. А спілкуємося ми сьогодні у студії з гостями. Це Юрій Воробей, начальник відділу з контролю за благоустроєм міста комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міської ради, і Денис Король, начальник відділу протидії стихійної торгівлі комунального підприємства «Муніципальна варта». Ну, от давайте ми одразу будемо відповідати на запитання щодо незаконних споруд та гаражів. От скільки таких незаконних споруд та гаражів було знесено муніципальною вартою? Доброго дня. З приводу розміщення та демонтажу тимчасових об'єктів в нашому місті на сьогоднішній день, протягом як заснували комунальне підприємство «Муніципальна варта», було виявлено всього біля 1600 металевих гаражів за цей весь період. Скільки ми працюємо, було виявлено з них. А скільки ви працюєте? Це який період? 16-й рік. Тобто 16-го року? Да. Сама процедура, також доброго дня, сама процедура виявлення і демонтажу, вона розпочалася з вересня, перший гараж вересні 2017 року було демонтовано. А от як демонтаж незаконних споруд впливає на збереження історичного середовища міста? От дивіться, там, де знаходились металеві гаражі, і ми їх демонтували, зараз можна подивитись, є багато адрес, де зараз знаходяться оці клумби зробили, зараз зробили майданчики, де збирають сміття, оці углиблені майданчики для збору сміття, там вони теж стоять. Багато де було демонтовано, і люди поставили якісь площадки дитячі, поставили спортивні майданчики. Тобто я вважаю, що ця робота була зроблена не напрасно, і від цього є якийсь дуже великий сенс. А, пане Юрію, давайте ми повернемося до цієї історії з парканом по вулиці Володимира Коваленка. Що там відбувалося? Ну, до нас знаходило дуже багато скарг протягом... Де ця місцина? Можливо, хто не знає. Це місцина, це Пухова 114. Тобто, на території, можна сказати, ну, практично, Березового гаю? Так, це біля Березового гаю, ось буквально... Це було незаконно виявлено. Земельна ділянка, вона розташована там близько 10-20 метрів від дитячого майданчика. І там знаходилось якесь кафе, наскільки я розумію. Так, до 16-го року там ця земельна ділянка була в оренді у цього господаря. В 16-му року оренда закінчилась, він заяву до земельного управління не подавав щодо продовження оренди земельної ділянки. І з 16-го року, ось до 24-го, він здійснював незаконну діяльність на землях Чернігівської міської ради. І що зараз цією територією? Зараз цю територію ми звільнили, і вона знаходиться, як і повинна бути, у територіальній громаді міста Чернігова. А от давайте ми про приватну власність поговоримо. От яким чином вирішуються питання з власниками незаконно зведених споруд? Чи надається їм можливість узаконити свої будівлі? Якщо це тимчасова споруда, то це наше повноваження, бо ми займаємося тільки тимчасовими спорудами. А якщо це капітальна якась будівля або що, то це вже трохи не наша робота. Ви маєте на увазі, чи можливо узаконити тимчасовий об'єкт? А вже ж. Ну, от
там їх треба розмежувати, тому що їх декілька видів. От тимчасовий об'єкт металевий гараж і тимчасовий об'єкт, наприклад, кафе, літній майданчик, чи тимчасовий об'єкт, навіть звичайна лавка поруч з під'їздом. Процедури трошки різні. Ну, ми говоримо про узаконення будь-якого об'єкту. Чи були такі випадки, коли його узаконювали? Так, звичайно, можна звернутися. Є декілька шляхів, як от на Володимира Коваленка, коли у людини була оренда земельної ділянки, він користувався на законних підставах. Закінчилась оренда, її треба подовжити. Якщо, наприклад, у нас є комунальне підприємство паркування та ринок, є комісія спеціально створена при міській раді, яка приймає рішення щодо розміщення тимчасових об'єктів комерційного призначення. І можна звернутися туди і отримати дозвіл. Виконавчий комітет прийме рішення, і тоді це буде законно. Я вам розкажу, навіщо я це запитання вам поставила, аби у наших радіослухачів та глядачів каналу Ютуб було розуміння, що муніципальна варта не зносить всі об'єкти просто так. У власника, у приватного власника є право і можливість врегулювати все це в законний спосіб. Ну, а от які заходи вживаються для запобігання виникненню нових самобудов? От ви щось проводите, якісь рейди і спілкування з людьми? Ну, кожен день проводяться рейди, кожен день люди працюють по всьому місту. І були випадки, коли знаходили, вже людина починала щось будувати незаконно, з нею проводились бесіди, і людина адекватно поводилась, вона розуміла, що це правопорушення, і якщо не змогла законно це оформити, то вона прибирала, зносила, демонтувала це все і приводила земельну ділянку до належного стану. Були випадки, коли людина узаконювала це все і продовжувала на законних підставах будувати свою чи дом, чи якусь тимчасову споруду, або літній майданчик, або ще щось. Тобто є люди адекватні, які або узаконюють, або це все демонтують. Це ми у студії розбираємося, чим же займається Чернігівська муніципальна варта. Ми говорили, що в першу чергу відбувається знесення або закриття, або ліквідація незаконних споруд та гаражів. А ще є така штука, як незаконне вивезення сміття. От по вулиці Ветеринарній мешканці приватної забудови викидали сміття у невизначеному місці, і біля 3 контейнерів, які відносилися до багатоквартирного будинку, по вулиці Березовського 1, а об'єм контейнерів розрахований виключно на мешканців зазначеного будинку. І контейнери, звичайно, наповнювалися дуже швидко, а люди з приватних прилеглих територій просто, та й, мабуть, просто там неподалік дорога, просто вивозили сміття, зручно в машині привезли, викинули, і виходило, що комунальне підприємство АТП 2528 два рази на день вивозило контейнери, а комунальне підприємство «Жреду-10» Чернігово вичищало прилеглу територію, навантажуючи по тракторному причепу сміття майже щодня. От як вам вдалося? Я вам скажу, що на сьогоднішній день цього сміттєзвалища вже не існує. Там все прибрано, контейнери прибрані, земельна ділянка чиста, красива, і все прибрано, і дуже гарно виглядає. Однак ще хотів би додати, це культура, це наші люди, культура поведінки наших людей. От таких стихійних сміттєзвалищ по місту утворюється ж дуже багато. А я от хотіла запитати, скільки їх у нас? Ну, їх неможливо, вони стихійні, кожному районі вони стихійні, їх проконтролювати неможливо. А як слідкувати за цією територією? І хто б це мав робити? Ну, не можна ж поставити людину з муніципальної варти. На жаль, ми стоїмо там, наші люди стоять цілий день. На критичних майданчиках ми періодично міняємо локації, ми періодично міняємо місця і слідкуємо, і штрафуємо людей, складаємо адміністративні протоколи. Скільки штраф за незаконне вивезення сміття? Це встановлює вже адміністративна комісія. Ми тільки складаємо адмінпротокол і виносимо на адміністративну комісію. А комісія вже накладає суму штрафу. Ви можете назвати приблизну суму? Це від 360 до 1700 гривень. А це великі штрафи, як на вашу думку? Я думаю, якщо людина, якась або бабуся, або яка така, може собі, їй важко кудись винести, вона винесла, то для неї це
дуже багато. Послухайте. А якщо людина приїжджає бусом, ми одноразово це документували, приїжджає бусом великим, і з буса викидає кубов 10 сміття, то для нього це дуже лояльні штрафи. Я вважаю, що повинна бути гораздо більше штраф накладатися. А от давайте ми про громадську свідомість будемо говорити. Які заходи вживаються для підвищення громадської свідомості щодо правильного поводження з відходами? От що, власне, у вас відбувається співпраця з ОСББ? Які ви бачите альтернативи? Чи розглядаються альтернативні методи збору та утилізації сміття? От що, власне, які ваші пропозиції? У нас постійно робота триває. У нас триває робота і з ОСББ, і з приватним сектором. Ми ходимо. Ну, доходить до того, що працівники муніципальної варти вибирають район, де приватний сектор. Ми друкуємо спеціальні листівочки і ходимо кожному додому, приносимо і роз'яснюємо, що не можна цього робити, не можна цього, за це є відповідальність. Така ж співпраця є із об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Є співпраця з ЖЕКами, тому що в першу чергу страждають ЖЕКи. Якщо в них утворюється це стихійне сміттєзвалище і там муніципальна варта це фіксує, потім на загальноміській нараді це все демонструється і якби наганяй прилітає керівнику ЖЕК. А хоча цей керівник ЖЕКу не в цьому не винен. Бюджетні кошти, в тариф в нього це не заложено. Ці кошти витрачаються, а вони б могли піти десь там на покращення будинку. І у нас постійно там скаржаться на роботу ЖЕКів, на роботу комунальних підприємств. А отак витрачаються бюджетні кошти. А це не малі кошти, тому що треба пригнати техніку, треба взяти людей, які приберуть це все. І люди повинні розуміти, що тим, що ти не доніс пакетик сміття до от, поруч стоїть контейнер, і ти його викинув поруч, хтось інший поруч. І, а це пішли кошти, які б могли піти там на ремонт дороги чи дитячого майданчика. Ну, я вам так скажу, у мене колись невідомо хто, просто підкладали сміття просто біля на сходинках біля ліфту, а ви вже говорите про сміття. Тобто далеко ходити не треба. І як знайти тих людей, які це роблять, це вкрай важко, це у вас дуже складна робота. Я додам, що скільки у нас багато домів, будинків в частному секторі. І от уявіть, до кожного двору треба зайти і попередити людину і вручити їй цю листівочку, де прописано, що не можна викидати це життя. Це дуже великий об'єм роботи. Уявіть, скільки потрібно часу і скільки треба затратити зусиль цих всіх, щоб до кожного достукатись і це довести. А є результат цієї роботи? Є результат. На даний момент ми багато вже ліквідували цих стихійних звалищ. Зараз там стоять інформаційні таблички, де розміщена інформація, що це не є місце для викиду побутового сміття або якогось іншого сміття. І за це правопорушення буде накладатися адміністративний штраф. Люди, вже з порозумінням відносяться до цього всього. І на ці місця, де раніше були сміттєзвалища, вже мусору немає. І ми переходимо вже до інших. Тобто, виходить, виявили одне сміттєзвалище, його ліквідували. Протягом 3 тижнів десь йде на одне, і потім переходимо на іншу локацію. От послухайте, якщо б людинка 17 тисяч одразу заплатила за те, що сміття в незаконному місці вивезла, вона більш цього ніколи б не робила. Ніколи, я з вами згоден. Але у нас люди розуміють через покарання. Якщо людей карати, вони розуміють і досить швидко вчаться. Тому що це ми перевірили на собі. Ця робота з демонтажів, яка тривала. Спочатку йшло все дуже важко. Але коли люди зрозуміли невідворотність цього покарання, незаконно поставив, і воно прибереться. Тоді люди розуміють, і вони самі це прибирають. А ще, якби ми всі разом вивчали дітей з шкільного віку, навіть з дитячого садку, про сортування сміття, про те, що так вивчали, так розповідали, щоб вони просто розуміли це на підсвідомості, що не можна так робити. Я вам зараз повім таку історію. Ось у нас була. Стояли наші хлопці на одній з локацій, де було стихійне сміттєзвалище. І от така ситуація, що йде дитина з тачкою, малолітня дитина, і везе сміття.
щоб викинути це сміттєзвалище. Хлопці підійшли, сказали, що, будь ласка, забирай тачку свою і вези додому, бо цього робити не потрібно. А він каже, а мені тато сказав сюди вивезти. Ну так от, кажуть, іди до тата і скажи, що цього потрібно не робити. Він пішов, через 5 хвилин приходить батько і каже, а чого це ви мого сина відправили назад з сміттям? Хлопці йому об'яснили, що цього не потрібно робити, що це є правопорушення і на це може складатися адміністративний протокол. Він з розумінням це все сприйняв, забрав сміття і пішов. Тобто ось я к чому веду, що от самі батьки вже дітей з самого дитинства привчають до того, що це вже можна робити. Таких історій маса. На жаль, я в цю суботу це іду дуже на ринок, погано. Іде мама, а поруч донька, їй, мабуть, років 5, вона несе пакетик зі сміттям. Поруч стоять контейнерні майданчики. Вона, мама, мені туди викидати? Вона, ні, каже, викиню тут поруч з контейнером, тому що він брудний, не треба його руками чіпати. Я йду і говорю, не можна такого робити. Є контейнер, викиньте туди, а руки витріть вологою серветкою. Ну, це ситуація, це виховання. В першу чергу батьки мають виховати себе і власним прикладом показати своїм дітям. Якщо люди, мешканці Чернігова, бачать, що біля них хтось викидає сміття повз урну, або викидає сміття в незаконні місця, треба просто не проходити повз. Треба так, якось реагувати. Ось тоді цього всього буде менше. Насамперед, що не все так погано. Є випадки, коли є маленькі дітки, але вони вже викидають сміття в урни. Тобто я навіть неодноразово бачив, як дитина викидає, але з першого разу не попадає. Вона піднімає і з другого або з третього разу все одне в урну викидає сміття. Є ще така проблема в Чернігові, як незаконна реклама, от як ви боретеся з нею, як відбувається демонтаж незаконної реклами? У нас процедура одна, щодо реклами, щодо гаражів, щодо мафів. У місті є правила благоустрою міста Чернігова. Багато містян, можливо, цього не знають. А це дуже, дуже корисний документ, з яким треба ознайомитись. А де його знайти? На як сайті його? Міської ради, він є в загальному доступі. Це публічна доступ. Інформація, всі можуть ознайомитись, прочитати, тобто туди періодично вносяться зміни. Там прописана вся процедура, як розмістити рекламу, як розмістити тимчасовий об'єкт, як відбувається демонтаж незаконних об'єктів, що таке незаконний об'єкт, які вимоги до реклами, які вимоги до вивіски. Це все викладено в правилах благоустрою. Я вам зараз надам цифри з приводу реклами. За період нашої роботи було демонтовано 327 рекламних конструкцій, 735 рекламних вивісок, які знаходились на фасаді. Оце така кількість було незаконно встановлених і демонтованих. Але, ну, на жаль, це не все. Робота продовжується, але є певні обставини, де ми зараз займаємось, може, якоюсь іншою роботою, яка потребує більш уваги, чим рекламні вивіски. Але ми за це теж не забуваємо і будемо надалі проводити роботу з цієї незаконно розміщеної реклами. Зараз робиться акцент на рекламі, яка розміщена мовою агресора. На вивіски, які мовою агресора і російською. У нас ще залишилися? Є, на жаль, є. Так. Ось ми в вересні місяці на одному з об'єктів, торгівельний центр, не буду називати, який, було демонтовано 6 рекламних вивісок, які були на мові агресора. Тобто ми з власником зв'язувались, казали суть проблеми, але він проігнорував. Причому, як власник нам пояснив, він сам військовослужбовець Збройних сил України, однак пояснення було приблизно таке. У нас зараз немає коштів їх поміняти, от з'являться кошти, ми поміняємо. А от кількість незаконних... Скарг дуже багато було, і тому ми його по процедурі провели, і за рішенням виконавчого комітету виїхали, і примусово демонтували. Кількість незаконної реклами протягом останніх 3 років, вона збільшилась, зменшилась?
Я думаю, залишилась на тому самому рівні. Реклама? Є люди, які, от, ми коли демонтували, були і сюжети по телебаченню, і в соціальних мережах ми це виставляли. Люди є, які налаштовані на це все позитивно, вони самовільно це все демонтували, і її узаконили, і розмістили, і вона дуже гарно виглядає. От, наприклад, центральна частина міста, зараз вона виглядає дуже гарно. Чи існують місця, де незаконно відбувається торгівля в Чернігові? Звичайно, стихійна торгівля. Стихійна торгівля. Відділ бореться. Ну, це одна з проблем, яку неможливо побороти, тому що з початку існування муніципальної вартості, де боротьба, і ну, зараз під час воєнного стану якраз намагаємось проводити превентивні більш методи, але є такі локації по місту, в яких просто, ну, візьмемо привокзальний ринок, де в літні місяці, осінні місяці, коли йде збір урожаю там домашнього, там одночасно може бути по 200 чоловік, які торгують просто на тротуарі, а щоб пройти до ринку, мама з візочком дитячим, їде по проїжджій частині, машини сигналять, і, ну, колапс просто. А які штрафи за незаконну торгівлю землі? Штрафи за порушення правил благоустрою. Там також вказано, що заборонено продавати в невідведених для цього місцях і без відповідних дозвільних документів. Штраф той самий вирішує адміністративна комісія, як вже озвучувалось раніше, від 360 до 1700. А як вам вдається спілкуватися з тими громадянами і з розумінням і довести до них, що так робити не можна? От приїхала бабця з якогось прилеглого села, їй там десь за 80 років. От вона свою городовину продає. Зрозуміло, що не від доброго життя вона це все робить. І що? Давайте я так відповім. Робота, взагалі, робота муніципальної варти, це можна десь порівняти, ми комунальне підприємство, але його можна порівняти десь приблизно з роботою правоохоронного органу. Роботу муніципальної варти ніхто не бачить. Ну, відверто. От стояли десь металеві гаражі, їх прибрали і всі забули через півроку, що вони там стояли. Там з'явився новий контейнерний майданчик, це зручно, це добре, і ніхто вже не згадає, що це зробила муніципальна варта. Проведено інший демонтаж, незаконно стояв якийсь торгівельний об'єкт, якийсь літній майданчик там, чи ще щось. Муніципальна варта зробила, людям можна пройти, про це через півроку ніхто не згадає. Так стосується стихійних сміттєзвалищ. Якщо воно є, всім кидається в очі і всі говорять про те, що муніципальна варта не працює. Як тільки його прибрали, його вже там немає, ніхто не згадає, що муніципальна варта торгує. Що ми бачимо з стихійною торгівлею? Стихійною торгівлею приїжджають працівники муніципальної варти. Так, це крепкі, дуже хлопці з виду. І вони, як ви кажуть, проганяють бабусю, якій 80 років, і вона приїхала з там пакетиком огірочків, які вона виростила. Я вам хочу донести, що, мабуть, 90% тих людей, які торгують на вулиці, вони являються не просто бабусею, яка приїхала з села, а це люди, які роблять це роками, ми цих людей знаємо. І от я вам навожу простий приклад. Ви йдете на любий ринок, і умовно кіло картоплі коштує 10 гривень. Якщо ви купуєте 50 кілограм, вам цю картоплю безкоштовно привезуть додому. От ця бабуся потім по кілограму, по два, в себе вдома, яку їй привезли безкоштовно, розфасувала, вийшла до якогось одного з супермаркетів міста чи біля зупинки громадського транспорту, де, як правило, вони, де великий потік людей, сіла і продає. Тільки продає вже не по 10 гривень, а по 20. Вона не доклала до цього жодних зусиль. І таких відсотків 90%. Я вже не розповідаю, як торгують молоком, наприклад, чи молочними продуктами, які стоять просто на землі, в які пляшки це збирається, коли люди, скажімо так, безхатьки, йдуть, витягують їх біля контейнерних майданчиків, приносять, і тут же от на місці це молоко розливається в ці пляшки, вони не миються. Тому ми це фільмували, документували, у нас було таке. А вигляд це має такий,
І от я вам скажу, що мені з цією бабусею знайти спільну мову легше, ніж з людьми, які проходять повз. Того, що вони починають агресувати, вони починають там кричати, що ви такі, йдіть на фронт. Ну і далі там розповідають нові-нові речі про мене, мою сім'ю, які я там перший раз чую. Фантастичні. А результат люди самі повинні розуміти. Не повинно бути стихійної торгівлі. Ви приїжджаєте в Європу. Колись моя дружина розповідає мені завжди історію. Вона перший раз поїхала в Європу і повернулася в Київ. Бориспіль, вони метром приїжджають, виходять в Києві поруч станції метро. І каже, перше, що кидається в очі, чого ніколи не побачиш в Європі, це оця стихійна торгівля. Оці наші бабусі улюблені, які стоять поруч з метро, які ти не можеш пройти з валізою, з сумкою, того, що це все закрито, захаращено. А ми ждемо якусь цивілізовану Європу. Ну, не знаю, можливо, бабусі 2000 гривень пенсії, тому їй приходиться виходити. Ну, я вам скажу, якщо це все подитожити, то до чого можна прийти? Що просто є люди, які підходять до електричок, у цих бабусь все перекупляють. А потім виходить, і потім перепродають, виходять і перепродають. Таких 90%. Так, це так воно є. Бо ми проводили оперативні такі заходи, це ми фільмували, документували. І, тобто ми, якщо кажемо, то так воно дійсно є. Давайте про співпрацю поговоримо. Для того, щоб проводити рейди, контролювати територію Чернігова і на вулицях, і біля сміттєзвалищ, і там, де відбувається знесення там металолевих конструкцій або якихось інших, необхідно мати людей, багато людей. Тож, можливо, вам необхідна допомога з боку, наприклад, поліції. Ну, у нас або якихось громадських організацій. Якщо ми проводимо демонтаж, то ми по процедурі повинні залучати працівників поліції. У нас це прописано, і ми, коли виїжджаємо, то ми звертаємося до правоохоронних органів, пишемо їм листа, і вони нам виділяють людину. Рейд ви проводите разом теж з працівниками? Ні, рейди ми можемо патрулювати без... Якщо виникають якісь такі незрозумілі питання, то тоді можемо викликати і патрульну поліцію, або національну поліцію. І ще одне запитання, воно пов'язано з плакатами, які час від часу ми можемо побачити біля приміщення Чернігівської міської ради, де говорить про ліквідацію муніципальної варти в Чернігові і ці гроші, які будуть отримані після того, як не буде цього комунального підприємства направити на Збройні Сили України. Пропонують такі громадські дії. Ми наблюдали. Як ви коментуєте? Я вважаю, що це моє суб'єктивне таке... Я вважаю, що це чисто політичне рішення. І я вам додам, що люди, які стоять з плакатами, і люди, які стоять за цими людьми з плакатами, до нас теж звертаються з заявками, з проханнями, що там якесь правопорушення, там ще якесь правопорушення. Будь ласка, вирішіть це питання в межах своєї компетенції. І ми вирішуємо це питання. І також оці люди, які стоять з плакатами, до нас дуже часто зверталися з приводу стихійних сміттєзвалищ. Ми ці сміттєзвалища ліквідували, і вони потім нам дуже дякували, а потім на наступний вівторок знову виходять з плакатами і просять, щоб муніципальна варта нічого не робить, і давайте її ліквідуємо. Тобто це такі двойні стандарти. Я вважаю, що це чисто політичне такі рішення. Я ще хотів додати, що функції муніципальної варти – їх в місті завжди хтось виконував. Не можна залишити сферу контролю. От благоустрій повинен бути, і його хтось повинен контролювати. Завжди це хтось виконував.
Була дільниця по контролю за благоустроєм міста Чернігова. Її розформували, ці функції передали одному з комунальних підприємств. Там був створений відділ, який це контролював. Потім прийнято рішення про створення муніципальної варти. Передали ці повноваження муніципальній варті. Оці заяви, які звучать там, давайте розформуємо муніципальну варту і передамо кошти на ЗСУ. Ну, людей вводять в оману. Тому що кошти ті, які там утримується муніципальна варта, все рівно ці кошти перейдуть і ці функції делегуються комусь. І буде створений новий відділ, тобто, чи новий... На якомусь іншому підприємстві, да, так. Зміниться, тобто, назва, а функції ці ніхто не забере. Того, що це, ну, це вводять людей в оману і цим просто спекулюють. Це просто красиві гроші нікуди не підуть, вони підуть на інше якесь підприємство і нададуть навантаження на інше підприємство, щоб вони ще виконували функцію, яку виконує муніципальна варта. А скільки працівників зараз працює в муніципальній варті? Служить у Збройних силах. Служить в Збройних силах і працює в муніципальній варті. В Збройних силах у нас з 22-го року на теперішній час у нас 40% співробітників муніципальної варти стоять на захисті нашої країни, виконують бойові завдання і оберігають нашу країну від масованих атак росіян. А скільки людей зараз у вас в штаті? Скільки зараз працює? У нас всього в штаті 27 людей. Це повністю повний штат, який повинен бути. Але на даний момент у нас десь біля 18 людей зараз працює. Давайте ми будемо робити підсумки нашої розмови. Я нагадаю, що ми відповідали на запитання, яка роль муніципальної варти в житті Чернігова. Спілкувалися з Юрієм Воробей, начальником відділу з контролю за благоустроєм міста комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міської ради, та Денисом Королем, начальником відділу протидії стихійної торгівлі комунального підприємства «Муніципальна варта». Муніципальна варта виконує всі доручення, які на нас накладені. Багато дуже виконує заявок, які відходять з кол-центру. Закриває багато дуже питань по охороні навколишнього середовища. Недаремно було створене комунальне підприємство «Муніципальна варта», яке виконує свої функції. І можу запевнити наших і радіослухачів, і телеглядачів, що надалі муніципальна варта буде виконувати свої обов'язки згідно нашого статуту. Пане Денисе, зверталися до муніципальної варти громадяни з проханням про допомогу? У нас постійно звернення громадян про допомогу. Зараз наразі перебуває тільки письмових звернень, мабуть, 15. Це зараз ми розглядаємо. Громадяни звертаються з різних питань. Ви озвучили основні проблеми, а ми ж вирішуємо масу проблем, які не були озвучені. Наприклад, ми контролюємо утримання, є в місті Чернігові також правила утримання котів і собак. І коли людина звертається, наприклад, в неї сусід зверху тримає в себе в квартирі 8 котів. Ці коти... І що робити? І що ви робите з тими котами або з тими сусідами? Зараз Денис Федорович вам розкаже, який у нас випадок був. Випорожнення цих котів проходять крізь стіни, і в людини стеля зверху жовта. Ми виїжджаємо, складаємо протокол. Цей протокол розглядає вже не адміністративна комісія, тому що це стаття 154, а не 152. Передаємо це в суд і вилучаємо тварин. І це вже робилось, залучаємо інші комунальні підприємства, у нас є крок до тварин, і таких питань маса. А скільки випадків таких з котами та собаками в Чернігові, просто цікаво стало?
Ну, за оцей випадок, що я вам розповідав, там вилучення проходило уже два рази, щоб ви розуміли. Того, а то вже з'являються нові коти та собаки. Да, коли один раз їх вилучає виконавча служба, залучають нас, крок до тварин, через певний період часу вони з'являються. А чим ще займається муніципальна варта, про що ми не поговорили? Ну, у нас ще є така велика проблема, мабуть, ви теж бачили, що у нас стоять по місту опори, електричні опори або опори тролейбусного управління. І на цих опорах дуже багато розміщено об'яв, які люди наклеюють. Ми ще десь у 20-му році або у 21-му вирішили цю проблему. А це проблема? А в чому проблема? А проблема, от ви йдете по місту, і все чисто, все прибрано, і стовби оці обклеєні, оголошені. Зупинки. Тобто естетично неприємно, так? Ну, звісно, ну, ви ж знову-таки приходите. Це порушення правил. На будинку, в центральній частині повністю все, от чисто, там зробили зелену зону, висадили нові дерева. І стоять стовби, і на цих стовбах розклеєно дуже багато об'яв. Так об'яви. Як можна контролювати всі стовби Чернігова? Ну, це дивіться, я ж вам розказую, що було вирішено таке питання. Є у нас така функція, як автодозвон. Ми купили цю програму і виявляємо злісних порушників. Там є номера телефонів. Ці номера телефонів ми в автодозвон вносимо туди. І протягом доби на цей номер дзвонить телефон з текстом, де пропонує прибрати своє правопорушення, оці, які були розміщені об'яви, і називає статтю та пункт адміністративного кодексу, яке це правопорушення, і які можуть бути за це покарання. І якщо людині, от уявіть, протягом доби до нього разів 50 дзвонить телефон і нагадує оце, люди приходять до нас, щоб ми цей номер з бази прибрали. Ми виписуємо адміністративний протокол, бо людина приходить з паспортом. Ми пишемо адміністративний протокол, і він пише зобов'язання, що він все це прибере. Потім, коли він все це прибрав і показує нам результат своєї роботи, або відео, або фото, що от так було і так стало, і ми потім цей номер виключаємо з автодозвону. І це, ну, дієва функція така, робоча схема. У нас ще один відділ є, патрулювання та рейдової роботи. І ми забезпечуємо охорону громадського порядку і залучаємося постійно на якісь масові заходи. Зараз багато розкопок по місту, багато незаконно обрізають дерева і складають біля проїжджої частини. Це все теж наше повноваження. Ми дуже багато виїжджали і складали адміністративних протоколів за незаконні розкопки і за незаконну обрізку дерев. Я думаю, що після нашої розмови з вами наші радіослухачі будуть знати про роботу Чернігівської муніципальної варти набагато більше. Якщо у когось якісь є питання або ще щось, то на сайті міської ради є наші контактні номера телефонів, є адреса наша, тобто можете до нас звертатись, задавати свої питання, може у когось які є заявки, проблеми, питання, тобто ми готові кожного вислухати і допомогти. Юрій Воробей, начальник відділу з контролю та за благоустроєм міста комунального підприємства муніципальної варти Чернігівської міської ради та Денис Король, начальник відділу протидії стихійної торгівлі комунального підприємства муніципальної варти, були гостями нашої програми. Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на YouTube-каналі «Українське радіо Чернігів», а я дякую вам.